голуби, белые мурки. Парус, парус, голуби, белые мурки. Так что тут можно пухти, так, трошки утешения, так я бачу. Да, ми тут її не ловимо поки що, коли осінь вже на зиму. А так її можна в будь-якому місці кинути. І... Велика, видно, що там багато. Там велика, там ще вищити. Ага.